Основна мета кампанії, по суті, це залучення громадян до спостереження за витратами політичних партій. Ми не можемо ніяким чином підтвердити цю інформацію, правильно? Скільки коштів пішло на організацію якогось конкретного штабу. Але є певні речі, за якими ми можемо слідкувати, які ми можемо відображати. По суті, це зовнішня реклама. Це ті самі бікборди, сітілайти, палатки, роздаткова будь-яка реклама, тобто газети і таке інше. Тобто саме через зовнішню рекламу ми з вами можемо певним чином контролювати і розуміти, на що йдуть кошти. От, якщо ми бачимо якийсь конкретний бікборд конкретної політичної сили, ми його фотографуємо, через цю програму завантажуємо фотографію і там одразу відображається адреса, приблизні координати, де знаходиться цей бікборд. Двічі людина не зможе завантажити один і той самий борд. Що це нам дає? Це нам дає можливість протягом кампанії взагалі проводити моніторинг і фіксувати, скільки ж бікбордів конкретної політичної сили було розміщено в тому чи іншому місці. І після цього ми зможемо порахувати приблизну кількість коштів, які пішли на зовнішню рекламу.